three flops of the Givchata. Hello, boys and girls. First time in my life. I'm in Tasmania, Hobart, capital of Tasmania, Hobart. Очень хорошо, раз в моем жизни я столица Тасмании, Хобарте. Ну что ж, зараз с моим другом поеду подивлюсь, як він виглядає. So I'm together with my friend bicycle, gonna take a look how Hobart looks like. Так, я від'їхав трошки від порту і покажу, куди я прямую. Бачите, он міст. От туди я хочу дістатися. Через міст на той берег. Well, I'm gonna reach another bank through that bridge. Let's do it. Across the river, it's totally different. It's just the private houses and everything is super calm. Спальний райончик, яка. Коли я притнув річку по мосту, все виглядає так дуже спокійно, вивезено. Там школа, будиночки приватні. Поки що Хобарт дуже тішить. So far I'm very satisfied with Hobart. Across the river view is like this. This is our ship right there. And this is city of Hobart. Отже, це столиця Тасманії Хобарт. І так він виглядає, якщо ви прийдете через річку чи затоку. Насправді чудове місце, мені тут дуже подобається, дуже приємно тут бути, все так дуже чисто, організовано. Одним словом, в Австралії. Пішов дощ, а я доїхав до центру, so it started raining, but I'm in the very center of Hobart. It looks like this, отже це виглядає. Отак, але дощить. Thank you for watching. Дякую, що подивились. Подорожуйте, друзі. Safe travels, all the best.